Коломийська молодіжна рада запрошує в живу бібліотеку. Ідея проєкту в тому, щоб познайомити молодь із локальними лідерами думок і дозволити спитати все, що цікавить. Мета – зібрати кошти для Збройних сил України. Деталі знають мої колеги. Колись в Коломийській молодіжній раді був проєкт «Історія успіху». Ми вирішили його трішки переформатувати. Основна ідея для нас – це людина як книга, і наш гість зможе відкрити цю книгу на будь-якій сторінці, запитати будь-яке питання, і наші лектори будуть ділитися цінними для них історіями, ділитися якимось досвідом, своїми якимись труднощами. Ми просто накидали ідеї в команді, і вийшло так, що книги, вони якось створювалися самі, тобто в нас вийшов великий список, і ми просто писали людям, які хотіли б долучитися, і в нас достатньо багато людей, лекторів захотіло долучитися до цього проєкту. Зустрічі будуть відбуватися офлайн кожні 2-3 тижні. Поки що ми плануємо проєкт довгостроковий, тобто мінімум на півроку, далі будемо бачити, як піде справа. Взагалі всі кошти виручені будуть спрямовані на ЗСУ, на збір Арсена Вітенка для автівки. Він також раніше був у молодіжній раді. Вхід на захід буде безкоштовний, але потрібен добровільний внесок.